В Запоріжжі почали реконструювати будівлю кінотеатру «Космос». Про плани нових власників приміщення розповість ремонтно-кінематографічна Маргарита Безбородова. Пройшла епоха. Сумнозвісно, кінотеатр «Космос», що стояв покинутим десятки років, нарешті почали ремонтувати. За словами робітників, будівлю не будуть зносити, лише відреставрують. І вже незабаром, наступного року, тут мають відкрити розважальний центр. Роботи почали зовсім нещодавно. Вже встигли демонтувати старі вікна, частково знести непотрібні стіни. За словами робітників, роботи тут багато. Потрібен капітальний ремонт. Деякі перекриття знаходяться в аварійному стані. Уваги потребує дах, підлога. Місцеві мешканці згадують, колись кінотеатр був популярним закладом. Вони задоволені, що його нарешті зібралися підняти з руїн. Ну так грустно, а то, як був знаменитий кінотеатр, це на весь космос тут. За неделю билеты надо было купить, понимаете? Неделю в очередь стоять, щоб билеты купить, а потом все распалось. Мешканці Комунарського району Запоріжжя сподіваються, в розважальному центрі, який тут планують звести нові власники, знайдеться місце і для нового кінотеатру. Ну, конечно, лучше было, чтобы кинотеатр, то ли не в центр ездить, а здесь на месте. В принципе, будем надеяться. Обещали к концу года сделать, но к концу года только начинают. Роботи планують завершити в третьому кварталі 2021 року. Звісно, за умови стабільного фінансування.